Скандал довкола дитячої гімнастичної школи не вщухає. Нагадаємо, доля закладу залишається невирішеною через заборгованість власника будівлі, у якій він розташований. Приміщення заарештували та збираються продавати. Сама школа належить місту, тож, за словами заступника мера Олександра Шиколенка, хвилюватися не варто. Мовляв, міська рада візьме участь у цих торгах і викупить будівлю. Окрім того, очільники Дніпра сподіваються заключити тристоронній договір оренди між власником будівлі, містом і підприємством міські тепломережі, якому, власне, заборгували за комунальні послуги. Чиновник зустрівся із батьками юних гімнасток для того, аби їх заспокоїти. Втім, батьки поставили слушне запитання, що буде зі школою, якщо місто торги програє. При покупці цільове назначення данного помещения сохраняется. Если купивший с торгов данное помещение меняет его целевое назначение, то в этом случае это называется недобросовестный покупатель, и, возможно, за этим следует обращение в суд и признание отмены результатов торгов. 100%. Однако, дальше. Перепродажи, и человек освобождается от ответственности по поводу целевого. Можем куда с юристом? Да. Это неправда. Мы с юристом... Нет, это правда. Это правда.